все нормально. Ну, я їду для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців. Ну, таким, як я, донатять. Дуже-дуже слабо, не хочуть. Полтавське, Черкаське, Київське, Чернігівське, Сумське. Вода, пару плиточок гематогену і глюкозки, булочки. Ось, вечірні, придіваюся, вже сюди. Сюди нікуди вішати, вже на руль повісити. Це моя ідея. Ну, як, треба щось зробити, щось пробувати. Ну, вже не насобираюся ж таке діло. Ну, я свою роботу роблю. Я їхав на Драбів, тут мене зупинив чоловік на велосипеді і спитав дорогу на Золотоношу, я йому об'яснив. Він займається справжньою роботою, яка зараз потрібна для держави, для наших військових.